Чергову 51-ту сесію міської ради супроводжували жваве обговорення та суперечки. Ухвалювали бюджет на 2020-й. З 52 депутатів головний кошторис Дніпра підтримали 42. Дохід міської скарбниці визначили у сумі 13 мільярдів гривень. Це на 2 мільярди менше, ніж цьогоріч. Скажемо так, в двох словах, у нас на наступний рік, що стосується бюджету, сценарій здержано песимістичний. При этом, естественно, мы будем пытаться повышать сверхдоходы, мы будем повышать каким-то образом, или не повышать, а изыскивать какие-то внутренние ресурсы. Наступного року житлово-комунальне господарство отримає понад 3 мільярди гривень. На благоустрій міста планують витратити з 2,5 мільярди, на транспортну галузь – понад 1 мільярд. Медична субвенція з державного бюджету, а це зарплата медикам, передбачена тільки на перший квартал наступного року. В цьому році, в 2019-му, у нас було дуже багато великих інфраструктурних проєктів. Це всі вже на болісні такі мости, там, набережні, це все таке інше. Багато було в транспорті проєктів, пов'язаних із придбанням рухомого складу. У наступного року ми цього всього не плануємо. Міський голова вважає, що наступний рік буде складний через зменшення державних субвенцій. Однак він сподівається, Дніпро все одно буде втілювати важливі проєкти. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».